Ну, а свій останній матч у цьогорічній Лізі Європи сьогодні проведе полтавська Ворскла. О 22-й годині за київським часом підопічні Василя Сачка у Португалії вийдуть на поле проти лісабонського Спортинга. І хоча особливого турнірного значення цей поєдинок уже не матиме, полтавці спробують завершити цей євросезон на мажорній ноті. Зараз Ворскла у своїй групі на третій сходинці з 3 очками. Першу і другу недосяжно посідають Арсенал і Спортинг. У них по 10 балів. Напередодні ж українська команда провела тренування на місцевому стадіоні Жозе Алваладе. У тренерському штабі Ворскли заявили, що докладуть максимум зусиль, аби досягти хорошого результату і порадувати своїх уболівальників. Так як матч не має турнірного значення, тому ми можемо собі дозволити грати в хороший, яскравий футбол, не переживати за результат, а переживати тільки за гру, за те, щоб показати себе, показати футболістів, показати команду.